Ми виступали з ініціативою на комітеті по свободі слова, щоб давайте якось зробимо це можливо для всіх журналістів, які там працюють, тому що в нас більше 6 загиблих журналістів вже. І ну, з нашого боку, і це ну, ніхто їм не дає компенсації, ніяк, навіть військові отримують більше компенсацію їх сім'ї, ніж журналісти. Але поки воно не продвинулося там, так, щоб зробити військово, журналістам таку ж саму компенсацію, як і військовим, але як мінімум вони почали хоча б там на 100 тисяч гривень страхувати. От до цього у нас був застрахований один телеканал український, журналісти, які там працювали. Вони також були тільки на 100 тисяч застраховані. От зараз більша кількість страхових компаній просто почала страхувати на ці 100 тисяч. Для поранень, в принципі, це сума, яка компенсує поранення. Я спілкувалася з журналістами цього каналу, вони сказали, що так, в принципі, було достатньо. Не одне поранення поки не превисило цю суму. Ми працюємо з міжнародними донорами, не тільки з американцями, а й з іншими країнами. Із ЄС, із Прибал, наприклад, да, там, Литва і Польща нам передала ті ж самі передавачі. Так само вони допомагають і в інших програмах. Тому ми працюємо тут, навіть я знайома з цим американським підрозділом контрдезінформації, який працює саме проти російської пропаганди. Аналогічна служба буде зараз зроблена в країнах ЄС. Так що ми з ними на зв'язку і ми робимо програми. Наприклад, ця програма, яка зараз на Сході і Півдні «Антисепаратизм», це програма, яка зроблена з такими міжнародними фондами. При міністерстві є волонтерський проєкт «iArmy», і вони працюють саме по виявленню російських фейків і розповсюдженню інформації, спростування цих фейків через соцмережі, через форуми, на своїх підписчиків, які підписуються на iArmy. Якусь тенденцію можете сказати, збільшилася, зменшилася кількість цих фейків, чи воно собі? Ну, воно завжди пов'язано з якимись ситуаціями. Наприклад, коли загостриться ситуація на фронті, вони збільшують кількість фейків. Коли там їм не подобається можливість трибуналу, вони знов-таки збільшують кількість фейків. Це залежить від абсолютно від ситуації. Вчора там заява Нарышкіна про те, що ми за окремий трибунал, ми проти цього, ми взагалі ядерна держава, ми тут можемо те, ну воно просто виглядає вже як істеричні фейки.